Жваві ігри, запальні танці, пізнавальні майстер-класи та приємні подарунки. Свято кулі об'єднало моряків та їх батьків цієї суботи у торговому центрі «Новус», що на Гагаріна, 26. Дітлахи мали змогу досхочу розважитись з непосидючими клоунами, що неабияк вміють запалити публіку. У нас святковий настрій кожної суботи з 10:30, тому запрошуємо всіх малюків міста Рівного та області. Приходьте, будь ласка, до нас торгово-розважальний центр «Новус». Ми всі будемо розважати, у нас багато конкурсів, ігор, і головне, дуже багато солодких подарунків. Вам сподобалося? Щирим дитячим емоціям на святі в «Новусі» просто не було меж. А що найбільше сподобалося? Як це є ігри всякі? А танці? Танцювати ігри. Це пригать на цих штуках. На м'ячик. Але дорослим це не вийшло, бо вони падали. А я не дорослий, мені ж вийшло. Я буду сюди майже кожен день приходити. Мені тут дуже подобається в цьому Новусі. Торговий центр можна з впевненістю назвати оазою сімейного відпочинку, наповненим розмаїттям товарів та послуг. Лише тут можна вдало поєднати приємне дозвілля з корисним шопінгом. На першому поверсі європейські стандарти якості підтверджує супермаркет з широким асортиментом товарів. До ваших послуг також аптека, магазини косметики, канцтоварів, посуду, меблів та мобільного зв'язку. А випити чашечку духмяної кави можна в кав'ярні. Другий поверх – це 4 великих магазини з меблями на будь-який, навіть вибагливий смак покупця. «Новус» – це також товари для дому, від дверей до матрасів, усе для справжніх господарів. Модниці та модники зможуть оновити свій гардероб та підкреслити індивідуальність аксесуарами, зокрема годинниками. Також нещодавно тут відкрили бутік брендового убрання «Манго». Ще один спосіб підкреслити вроду – відвідати салон краси у «Новусі». А тримати руку на пульсі всіх подій можна в інтернет-клубі. У сервісному в центрі здоров'я вам підберуть препарати, що подбають про належний стан вашого організму. І нарешті, не залишив «Новус» поза увагою і найменших. Для ваших дітлахів – якісний одяг, іграшки та усі необхідні товари. Ось так один торговий центр може об'єднати родину та догодити усім – від найстарших до найменших. Тож завітайте у «Новус», що на Гагаріна, 26. І переконайтесь, створити свято собі та своїй родині легко. Головне – обрати у помічники – Нову.